На зміну січневим морозам прийшло потепління, разом з ним почалося і танення снігу, а цього року його випало чимало. За даними багаторічних спостережень, значно більше, ніж у попередні роки. Водники краю кажуть, паводку цього року уникнути не вдасться, та говорити про його масштаби поки зарано, адже все залежить від температури повітря та ймовірних опадів. Буде температура 6-8 градусів тепла, звичайно, починається танення льоду, тобто і танення снігу, тобто сніг, утворюється приток на річки інтенсивний. А якщо ще додати можливі опади, ми так дивились на моделі, це десь з 3 по 6 такий період буде такий напружений. Буде така ситуація, так сказати, яку треба моніторити. На окремих ділянках очікується утворення льодових заторів. Іноді, аби дати течії волю, доводиться залучати фахівців, які або підривають кригу, або ж попереджають затори механічним способом. Льодохід буде по всіх річках, щоб ви знали. Питання, де буде затор води, ймовірно, в нас обично де? Там, де мости. Там, де звуження русла і мости. Якщо затор на Тесі, він не страшний, тому що у нас заплавна територія, дамби далеко від русла, і цей льод виходить на заплаву. Тобто він буде сплеск такого рівня води, потім він різко піде. По Латориці є питання Кольчино, наприклад, там майже щорічно є затори. Небезпечних місць, де можливе утворення льодових заторів, близько 70. Значна кількість снігу в низинних районах також може обернутися великою проблемою для населення. В населених пунктах дуже багато снігу, льод, деякі водовідвідні канави, водовипуски, труби, вони замерзші. І зараз основна зусилля треба зосередити на те, щоб відвести воду із рівнинної частини, тобто наших міст. Тому що ви побачите перші часи, перші сутки потепління, річка буде як була, так і була во льду, а місто чи Мукачево, чи Ужгород, чи Тячево будемо попросту плавати. Водники радять органам місцевого самоврядування та комунальним службам потурбуватись про відведення води. Інша проблема, яку може принести танення снігу, повені. Адже через те, що програма комплексного протипаводкового захисту в басейні річки Тиса не фінансується вже більше 4 років, багато ділянок залишаються незахищеними. Та попри це, завдання водників – звести до мінімуму шкоду для населення, яку може спричинити велика вода. Підготовили всі насосні станції, у нас біля 28 насосних станцій. Зараз йде околка льда, щоб шлюзи могли працювати, тобто люди працюють, готуємося, тому що все позамерзало, іде просушка електродвигунів, щоб можна було їх запустити, тому що всю зиму вони були. Тобто йде своїм чередом процес підготовки до великої води. Моніторити ситуацію на усіх річках Закарпаття не припиняють ні вдень, ні вночі. В цьому допомагають автоматизовані вимірювальні станції. За їх допомогою вдасться прогнозувати паводки та максимально до них підготуватись.